Так, сьогодні субота, я от їду знову по селу, зараз проїду до Брест-Литовського, може далі проїду, там ЖК. Ну, це вулиця Борсягівська. Борсягівка, Петропавловська і вулиця Борсягівська теж. Це вулиця. Ремонтують, електрики працюють. Вулиця Пушкіна. Пушкінська. Як правильно. Thank you.
ось тут зробили, тут не було тротуарів. Гарні тротуари зробили, і ось там теж працюють, мабуть, дорожники чи хто, я не знаю, ну, ось там вони. Так, да, тут будівельні дорожні ці будівельники працюють. Тут також добре дорога. А оце поле таке.
сестра. По вулиці миру їде. Тут тихо. Тут поряд затишна вулиця. Ну і тут теж. Ось який пес. Тут. Білий. Ось тут і пшенята маленькі, тут і годують, о. Ось на цій вулиці багато котів таких, і годують тут, вони вон, і лежать, і вулиця котів тут на тротуарах, так що їм тут добре, і вон бігають, та, о, лежить. Ось цей всі годують.
Ось я і проїхав вже тут до ЖК Львівська. Ну тут вже знімав, так що.